В Ізмаїлі триває вакцинація від коронавірусної інфекції та грипу. А останнім часом на Одещині медики спостерігають значне зростання кількості хворих саме на гострі респіраторні вірусні інфекції. Гріп та COVID-19 – це респіраторне захворювання, спричинене різними вірусами. За останні два тижні спостерігається підвищення захворюваності на ГОРЗ. Захворіло за цей період 253 особи, з них 213 захворіло на грип, 40 осіб захворіло на ГОРЗ. На COVID-19 захворіло 24 особи. З настанням холодів все більше людей звертається до лікарів з ознаками застуди, яка частіше викликається різноманітними вірусами. Однак варто нагадати, що вакцинація – це єдиний надійний спосіб захисту від ускладнень грипу. І медики закликають зробити щеплення собі та тим, про кого ви піклуєтеся. Для грипу та ковіду продовжується проведення щеплень за адресою Клушина, 6. В кабінеті 26А з 9 години до 15 можна вакцинуватися від COVID-19. В наявності є вакцини CoronaVac та Pfizer. Ще в Україні дозволили вакцинацію від COVID-19 дітям від 5 до 12 років. Вакцинувати дітей будемо вакцини Pfizer. Екстрена профілактика грипу проводиться вакцинацією GC-Flu в кабінеті 208. Від 8 до 16 години. Наразі у нашому місті за тиждень від грипу провакциновано понад 300 осіб, з яких понад півсотні – медпрацівники. За звітний період вакциновано від грипу 347 осіб, з них 68 – медпрацівників. В Ізмаїлі від коронавірусу першою дозою провакциновано майже 25 тисяч осіб, другою – понад 24 тисячі, бустерною дозою – понад 4 тисячі осіб і другим бустером – 376. Також у нашому місті мають змогу отримати щеплення і вимушено переміщені особи. Число провакцинованих сягає понад 200 осіб. Всього вакцинировано вакциною від COVID-19 першою дозою 24 998 осіб, другою дозою 24 233 особи, третьою дозою 4715 осіб, четвертою дозою 376 осіб. А також ми вакцинуємо переселенців. Переселенців у нас вакциновано 257 осіб. Значно знизити ризик захворюваності на грип, ГРВІ та COVID-19 можна також, проводячи наступні заходи, з якими ділиться головна медсестра Ізмаїльського міського центру первинної медико-санітарної допомоги Світлана Недялкова. Також важливі інші профілактичні засоби від грипу та COVID-19. Провітрювати приміщення, де ви часто знаходитесь, уникати контакту з особами, що мають прояви грипозної інфекції, дотримуватися маскового режиму, обмежити відвідування місць великого скупчення людей, часто мити руки з милом. В умовах пандемії важливо захистити себе від COVID-19. Літні люди та особи з хронічними захворюваннями є основною з груп ризику тяжкого перебігу COVID-19. Особливу увагу потребують люди групи ризику, а саме це літні люди, особи з хронічними захворюваннями та вагітні. У разі виявлення будь-яких симптомів, схожих на застуду, зателефонуйте своєму сімейному лікарю та обов'язково звертайтеся до ковідного шпиталю, який знаходиться на вулиці Єдності, 75. Якщо ви відчули перші ознаки захворювання, необхідно звертатися на Єдності за медичною допомогою на Єдності, 75. Понеділок, п'ятниця з 8 до 15 години, субота з 9 до 13 години. Будьте уважні до себе та своїх рідних. Здоров'я вам та вашим сім'ям. Пам'ятайте, масова вакцинація – єдиний спосіб захистити себе та свою сім'ю від тяжких наслідків COVID-19 та грипу. Усі вакцини в Ізмаїлі сертифіковані, тож відповідально ставтесь до свого здоров'я та до здоров'я своїх близьких. Катерина Кисельова, Наталя Маленко для програми новин.